У прифронтовій зоні і прилеглих до окупованого Криму районах відзавтра вводять прикордонний режим. Про це йдеться у відповідній постанові уряду. Усе для того, аби підвищити рівень національної безпеки України. Прикордонники візьмуть під контроль низку районів у населених пунктів Донецької, Луганської, Харківської областей, а також два райони Херсонської. Режим триватиме до закінчення АТО.